Анальгін, ношпа і спазмалгон, німесил і його аналоги, а також більшість сиропів і таблеток від кашлю відтепер придбати не так просто. З 1 квітня 2023 року рецептурні ліки можна буде придбати лише за рецептом. З 1 квітня більшість препаратів, це стосується рецептурних препаратів, будуть відпускатися строго по рецепту. Це стосується знеболювальних препаратів, гормональних препаратів протизаплідних, до них відноситься. Це стосується 60% всього асортименту аптечного. Ні месил, ні мід, афіда у порошках, бо там на її в таблетках. Далі препарат каптопрес, каптопріл, бісопролол і так далі, всі ампріли. Відпускатимуть препарати за паперовим рецептом та за електронним є-рецептом, що значно спрощує саму процедуру їх отримання. Отримати його можна як у сімейного лікаря, так і у вузького спеціаліста. Звертайтеся до сімейного лікаря. Можна отримати або паперовий рецепт. Відпуск по паперовим рецептам буде йти до кінця військового стану, або по є-рецепту. Тобто на телефон вам відправляється код, по якому ви можете отримати препарат. Рецепти виписуються на один місяць. Якщо ви отримуєте препарат не повністю, не в всьому обсязі, який є виписаний у рецепті, ви можете його отримати на слідуючий раз. Рецепт дійсний один місяць. Також є альтернатива вже рецептурним засобам. Препарати ібупрофену досить вони ефективні, є в дозі 200, 400, навіть 800. Ви можете прийняти в дозі 1600. Громадяни часто займаються самолікуванням та використовують лікарські засоби не за призначенням. Тому таке нововведення дозволить контролювати відпуск препаратів. Я, наприклад, проти неконтрольованого вживання антибіотиків. Ну, про антибіотики, я казала, ми відпускаємо їх з 1 серпня. Але ви просто не чуєте, для чого тільки не використовуються ті антибіотики. Рука заболіла і каже, мені треба антибіотик. Думки закарпатців з цього приводу розділилися. Краяни вважають, знеболюючі повинні бути у вільному доступі. До врача, що ходити, а каже, раз до врача ходити, дай мені рецепт. Я не знаю, як то вийде так. Розуміло. І врач терміново не дасть, і аптека не дасть. Та є і ті, що підтримують таке рішення. По рецепту це добре відносимося, тому що воно самолікування, воно має погано, але має бути відношення, що екстрені ліки, які видаються, наприклад, коли людина стала плохо, вона не встигає випити рецепт. Тобто мають бути якісь виключення з того, тобто не має бути обов'язково, що ти прийшов в аптеку, і вона ніколи в житті тобі не має бути по ситуації. А сам по собі електронний рецепт – це додаткова дія, нічого в тому страшного немає. Перевірити, які саме ліки потрапили під обмеження, можна на сайті Державного реєстру лікарських засобів України або безпосередньо у лікаря чи фармацевта.